Секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов переконаний, що на тимчасово окупованій території Херсонщини та Луганщини їздив не Путін, а один з його двійників. Посадовець зазначив, що ніякого Путіна не було на цих територіях. І це достеменно відома річ, оскільки для того, щоб поспілкуватися зі справжнім Путіним, люди зобов'язані щонайменше 10-14 днів провести на карантині. За словами Данілова, Путін – людина перелякана, і думати, що він може приїхати в такий спосіб – просто неможливо. Секретар Ради національної безпеки і оборони нагадав, як закордонних гостей саджають за стіл на великій відстані від російського диктатора, а поїздки Путіна, за його словами, то ціла процедура, де підготовчий процес стартує за 2-3 тижні, і ніяких експромтів там давно немає. Георгій Тука, заступник міністра із питань тимчасово окупованих територій, внутрішньо переміщених осіб України у 2016-2019 роках, зараз приєднується до нашого ефіру. Пане Георгію, я вітаю вас, здрастуйте. Доброго дня. Пане Георгію, як ви гадаєте, от що ми, свідками чого ми стали, що саме це було, це... Був двійник, один із величезної кількості або кількох, які використовуються кремлівським диктатором. Чи дійсно ми можемо думати, що в екстраординарних обставинах люди здатні на екстраординарні вчинки і на зміни? Ну, безсумнівно, що люди здатні на екстраординарні вчинки в екстраординарних обставинах. Але, по-перше, у Путіна немає екстраординарних обставин, а по-друге, в нього є величезна можливість навіть за таких обставин уникати екстраординарних вчинків. І тому такий підхід до постаті безпосередньо Путіна, з моєї точки зору, безпосередньо щодо цього вчинку, він не має підстав. Хоча це з точки зору от банального глядача, банальної абсолютно... людина, яка дуже далека від політичних процесів, все це виглядає якоюсь конспірологією, ну, там, кількість двійників, які замість нього там десь подорожують. Але я радив би тим людям, які просто сумніваються, об'єктивно і обґрунтовано мають якісь сумніви, подивитись офіційні численні релізи про зустрічі Путіна з своїми колегами чи підлеглими. Отой славнозвісний стол аеродром. Угу. Це ж не вигадка безпосередньо української пропаганди. Це документальні кадри, які постійно демонструються на офіційних, в тому числі і кремлівських телевізійних каналах. А будь-яка свідома людина, яка не втратила розуму, бачучи от такі певні риси поведінки, і вона чудово погодиться і розуміє, що людина страдає певною параноєю, вона боїться. І тому дотримується таких різного роду обмежень. І чекати від такої людини, яка навіть з найближчими своїми соратниками зустрічається щонайменше на відстані 15-20 метрів, а тут вона прилетіла, та ще й за руки здоровується з усіма, з якимись там полковниками, з капітанами. Ну, це просто не відповідає тій логічній лінії поведінки, яку демонструє ця людина протягом вже доволі тривалого часу. Пане Георгію. В принципі, як би це странно не звучало, але я готовий погодитись з тією оцінкою, яку дав Данило. Угу. Тут багато аргументів наводять, згадують, наприклад, і дипломатичні зустрічі, де вірчі грамоти приймав, не приймав Путін, так, і заявляв, що не скасовано карантинні обмеження і ковідні протоколи. Ну, але все ж таки, а для чого тоді це відбувалося, те, що ми побачили, для чого була ця картинка? Врешті-решт, для того, аби давати певні політичні сигнали, чи ухвалювати певні рішення, чи навіть збирати інформацію, ну, не обов'язково. Обов'язково сам Путін має кудись потрапляти. Та ніхто не скасовував камери, мікрофони, врешті переказування, таке спілкування нібито із Путіним. Можливо ж, оці полковники, які з ним спілкувалися, може вони вірять в те, що це і є кремлівський диктатор. Тоді що означає ось цей візит? Ну, з моєї точки зору, в принципі,
Такий прийом, як приїзд глави держави безпосередньо, скажімо так, на лінію фронту, чи в якусь гарячу точку, чи в, ну, наприклад, там населений пункт, в якому там щойно відбувся землетрус або пожежа. Це абсолютно стандартний політичний прийом, який використовується політиками всіх країн світу. І мета цього прийому, в першу чергу, демонстрація власної причетності до вирішення проблем. Пане Георгію, а за 150 кілометрів від лінії фронту це котується, це підходить як на фронт? Ну, ви надто будьте здорові. Виходячи з довжини стола 15 метрів, 150 кілометрів як безпосередньо передова, я думаю, це величезний ризик для президента Росії. Тому можна йому галочку поставити. Окей. Зараховувати. Він відвідав безпосередньо передову лінію. Між іншим, я б радив нашим глядачам, немає значення їхні політичні вподобання, подивитись ті фрагменти, де Путін проводить нараду з вищим воєнним керівництвом. Там, де монітори красиві такі. Знаєте, для того, щоб зрозуміти, що це ніяка не передава, для цього не треба безпосередньо мати якийсь воєнний досвід. Таких приміщень з таким обладнанням на передовій просто природньо не існує. Отже, ці кадри були зняті зовсім в іншому місці, а потім зробили деякі там, як в телевізійників кажуть, перебивки, монтаж і зробили таку картину. Ну, ось ми обговорювали в редакції, і такі аргументи теж наводили, історичні паралелі, коли пригадували Другу світову війну, Гітлер і Сталін, як вони наближалися до фронту, то Гітлер набагато ближче бував до лінії безпосереднього бойового зіткнення, а Сталін ніколи не наближався до фронту. Ну, я б так не заперечував, бо все-таки під час облоги Москви Сталін перебував безпосередньо в Москві. Але ну, не варто порівнювати часи Другої світової війни і часи нинішньої. Між іншим, цікавий нюанс, просто для розуміння ситуації. Я пару років тому читав аналіз фахових політмейкерів, і доволі цікаво вони визначали факт, що якби вибори тодішнього президента Сполучених Штатів відбувались зараз, за умови панування телебачення і інтернету, то шансів перемогти у Рузвельта було абсолютно нікчемні, близькі до нуля. На ті часи панувало все-таки не телебачення, а радіомовлення. І от, таким чином подання інформації, візуалізація інформації, вона зробила величезні, просто неспівставні кроки вперед. І от порівнювати ті часи, ну це з моєї точки зору не зовсім об'єктивно. Гаразд, давайте тоді до картинок звернемося. Одна із картинок цього візиту – це Путін, який сидить за столом, розкриває таку трьохскладну ікону, от щось говорить. І ми могли би не особливо звертати увагу, або просто зарахувати до такого релігійного мракобісця. Це все, бо просто так, ну це традиційно, вони зброю освячують у військовому соборі, і Кирил це робить особисто. Але так, це нас в цей пасхальний контекст ввело. Коли знімалася картинка, коли вона оприлюднена, і, власне, що про неї сказали? От сказали, що зараз візит відбувається, і тут оці різночитання в кілька днів рознесення. Чому це? Для чого це? Чому, коли оприлюднили картинку, не сказати, коли саме це було, а от давати цей розліт у кілька днів? Ну, взагалі, я бачив на одному з каналів ретельний аналіз того відеоряду офіційного, який було преподнесено, в першу чергу, звісно, глядачам Росії, для того, аби надати звіт про героїчний візит президента нашої матушки в окопи і бліндажі, які розташовані бозна де. То там, з точки зору навіть, я не кажу вже фахове, я себе фахівцем в монтажі абсолютно не вважаю, хоча під час монтажу відео для власного YouTube-каналу я використовую
програмні продукти, легальні офіційні продукти, якими користуються в тому числі професійні відеомонтажери, то там просто вщент розноситься отой відеоряд, яким супроводжували появу Путіна на передовій. І там багато кадрів загальної зйомки, тобто, наприклад, там з політгелікоптера, але показуються поля, які практично неможливо визначити місце зйомки. Оця історія з іконою, під час якої в першій редакції, яку встигли викласти, потім вже її відреагували, але величезна кількість людей встигли скопіювати саме перше видання оцієї промови Путіна з цією іконою, під час якої він каже «скоро Пасха», хоча за подану інформацію візит відбувся вже через два дні після того А він під час цього вручення ікони каже «от скоро Пасха і от позвольте я вам». І таких там ляпів чимало. Тому, у мене, наприклад, немає жодних сумнівів, що реально Путін не був ні на якій передовій. Да, і чесно кажучи, йому особисто, як президенту, як верховному головнокомандувачу, в цьому немає жодної потреби. Абсолютно. Пане Георгію, а от, власне, а навіщо тоді казати, що це після Великодня, якщо це було до Великодня? От що ці кілька днів дають пропаганді? У цього є якийсь намір, чи це просто помилилися, чи це просто не додивилися? Абсолютно помилились. І вони, кадри, які були зняті до Пасхи, вставили в звіт, який вони демонстрували вже після Пасхи. І після того, як на це дуже швидко інтернет-спільнота звернула увагу, на цей геп, вони відреагували і вставили певну таку там аудіопомеху, начебто там звук десь гульнув. В той момент, як він сказав саме шматочок фрази, що «скоро Пасха». Пане Георгій, на що ще звертають увагу, серед таких подробиць, і потім до узагальнень більших перейдемо, це те, що фактично нічого не приховано, мало заблюрено, хоча коли на якихось військових об'єктах десь умовно на передовій відбуваються зйомки, то намагаються приховати ті обставини, які можуть вказати конкретне місце. Тут начебто все на покази, така конкретика є. Але серед конкретики ще одна річ – зізнаюся, це така підказка редакторів, я би просто не подумав про це і не звернув увагу, але це апелює уже трошки до міжнародного права, до цієї царини нас підштовхує. Путін у штатському. Він головнокомандувач своєї країни, тобто він військовий, верховний військовий керівник, так? Він на території, де ведуться бойові дії, на окупованій території і за міжнародним правом, як комбатант, аби воно його захищало, аби він не став мішенню, так би мовити, для якогось криміналітету місцевого, скажімо так, в лапках, він має бути у військовій формі, як верховний головнокомандувач. Тоді він підпадає під міжнародне право, під його захист, військове саме право, і тоді його ця форма може якось виокремити і захистити. Але він не у міжнародній формі, не у військовій формі, і цим теж порушує, власне, це міжнародне військове право. Чи це так? Формально це так. Дійсно, комбатантами вважаються ті військовослужбовці, які, по-перше, належать до офіційних збройних формувань, які мають офіційну військову форму, шеврони, ознаки, ідентифікації і таке інше. А що стосується цього нюансу, дійсно, воно начебто ріже очі, але я на це, чесно кажучи, уваги особливо і не звернув. Але я погоджуюсь з тим, що це доволі цікавий нюанс. Адже Путіну вже багато років властивий такий певний мачізм. То він з голим торсом на коні, то він в формі воєнно-морського флоту північного, в тому хутровому бушлаті, в такому відомі кадрі, де він там в бінокль дивиться, то він за штурвалом літака. То, що у нього величезна кількість фото і відео, де він хизується, скажімо так, причетністю до Збройних сил Росії. І в той момент, коли начебто, здавалося, було б доцільно саме
використати цей момент і з'явитись перед військовослужбовцями, якщо не в військовій формі, то хоча б в стилі мілітарі, що доволі розповсюджено. Путін дійсно з'явився абсолютно в цивільному костюмі, і ну, це впадає в очі, погоджуюсь. Угу. Ну, мабуть, таким чином намагається натякнути, що для російської конституції вони вже включили ці території просто у свою територію, і тому він як цивільний, як президент просто побував там, хоча зустрічався із військовими. Все ж таки це теж дуже важливо. І от як висновок своєрідний з цієї теми, пане Георгію, а чи вдалося, як ви гадаєте, досягти от тим, хто вибудовував цю всю картинку, мети донести політичні сигнали, до кого вони були донесені? Якщо спрямовані, наприклад, на свої суспільство російське, то їм вдалося сказати щось? Ну, у мене немає жодних сумнівів, що це було зроблено виключно заради внутрішнього споживання. Чи вдалося? Ну, можливо, тим людям, які безпосередньо мають на увазі громадян Росії, які безпосередньо знають, що таке війна, виключно з екранів телевізора через програми Соловйова-Скабєєва, то, можливо, цілком вірю в те, що довелось, і вони знов аплодують і воліють рвати на собі сорочки з воплями «Путін, Путін». А от щодо тих росіян, які безпосередньо перебувають на передовій, яких ми вбиваємо, абсолютно, як кажуть російською мовою, нічтоже сумнявшися, які потрапляють десятками і сотнями полон до наших військовослужбовців. Я думаю, от такі псевдопояви Путіна, вони жодним чином ні на що не впливають і ні про яке підвищення, як вони там кажуть, емоційного героїзму, там вся ця пропагандистська нісенітниця. Я думаю, що цього абсолютно не відбувається.